Хворіти собі дорожче. І не тільки на витрачену суму на ліки. В Україні припинили сплачувати лікарняні. За профспілковими даними, без компенсації за листками тимчасової непрацездатності ледь не 100 тисяч людей. Причини дізнавалася Наталя Соколенко. Холоди, ожеледиця, застуди і грип. Причин для недух нині вистачає. Однак хворіти в Україні не час. Лікарняних не платять. До нас звернулося 1000 людей, членів наших профспілок. Вони вже на протязі 3 місяців не отримують виплати по лікарняним. Це сотні тисяч громадян України. У незалежних профспілках уже віщують крах усієї системи соціального захисту в Україні. Все через новий закон про єдиний соціальний внесок, що змінив порядок відрахувань до фонду соцстрахування і відшкодування грошей за лікарняними. Закон регіонали з партнерами у парламенті ухвалили ще влітку. Та аж до початку лютого Кабінет міністрів ніяк не міг затвердити нормативних актів для цього закону. Урадили 2 тижні тому. Проте система виплат лікарняних з вини уряду зупинилася, каже депутатка від опозиції Наталя Королевська. Причому тут люди? Тобто, якщо ви не можете розібратися в своїй бумажній волокиті, якщо ви не можете створити прозрачну, ясну систему взаємодії держави і людей, і оказання услуг в цій сфері, тоді вже хоча б не трогайте, так як воно працювало, і люди хоча б знали, що вони точно будуть отримувати гроші за больничний. За новим законом роботодавці надсилають на один рахунок у пенсіонному фонді і пенсійні кошти на своїх працівників і інші соціальні внески, зокрема, і на лікарняні. З того рахунку пенсійний фонд має розподіляти гроші на виплату пенсій і лікарняні. Та наразі всі гроші лишаються у пенсійному фонді, каже депутатка. Роботодатель, виходить, заплатив все, як положено, а фонд ці гроші не компенсує. Все перечисляється в пенсійний фонд. Віце-прем'єр з соціальної політики Сергій Тегібко проблему визнає. Дійсно, проблема є. Проблема в тому, що з початку року змінився сам принцип виплати лікарняних. Довго затверджувалися сам порядок. Та в інших урядовців є своя версія. Хворі українці самі винуваті у тому, що лікарняні їм перестали сплачувати, бо документи про хвороби у них підробні. Виявив ряд фактів фіктивних больничних. Зговорів на вот этому вот етапі болеєм, не болеєм. І почалась робота профілактическая по вот этим делам и остановилась система по больничным. Проте є ще й третя версія. Безлад у самому фонді соціального страхування, відповідального, з-поміж іншого, і за виплату лікарняних. Фонд не може не те, що чужим лікарняним, власним фінансам дати раду. Другий місяць добігає кінця, а фонд соцстраху ще не затвердив свого бюджету на цей рік. Справа в тому, що на 2011 рік бюджет фонду ще не затверджений. У нас не було засідання правління, яке затвердить цей бюджет. Хаос через боротьбу за керівні крісла у фонді між ріжними крилами партії регіонів та навколо президентськими групами, каже ватажок незалежних профспілок Якібчук. Ціна посади – контроль над багатомільярдними потоками грошей. Через цю боротьбу постраждали вже не тільки хворі, що не отримують лікарняних, а й цілком здорові люди, які, втім, так само залежні від злагодженої роботи соцстраху. Це діти-спортсмени і дорослі, що працюють у мережі клубів «Спартак», які традиційно фінансує фонд соцстраху. Та поки бюджету фонду не затвердили, грошей і на спортивні секції звідти не надходить. Нині не сплачують оренди спортивних залів і зарплати тренерам. 2 місяці повністю без фінансування. Без зарплати тренери 25 чоловік. Діти, які тренуються і знаходять дім свій рідний тут, а не на вулиці, на грані остановки школи. Є такі сім'ї, де 2 тренера і в цій школі працюють. У них взагалі зарплати немає. Допустимо, у мене, якщо муж працює в іншій сфері, то хоч якесь ще є. А є люди з сім'ями працюють в цій сфері. Поэтому они вообще, я не знаю, где что берут, и у них же дети, и кушать, и на проезд все это нужно. Наступними жертвами безладу у фонді соцстраху можуть стати інші діти і дорослі, що сподівалися цього року отримати санаторно-курортні путівки коштом соцстраху. Наразі і цю роботу зірвано. Путівок не видають, бо в фонді не можуть організувати фінансування. Наталя Соколенко, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.